Шалом і ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Знов-таки, найкращий тлумач письма – саме письмо. Що більше ви знатимете Боже Слово, то краще ви розумітимете Боже об'явлення Нового Заповіту. Бо Старий Заповіт закладає основу. Отже, ми посередині нашого вивчення послання до євреїв і готові взятися до 10 розділу. І знову зверніть увагу на те, як починає автор. Розділ 10 і перший вірш. Тут ми читаємо, бо закон. Знову і знову ми бачимо, як автор підкреслює закон як парадигму для конкретнішого розуміння новозаповітної істини, для розуміння особистості, справи, служіння Месія Єшуа. Ви не можете ігнорувати це послання. Його бажання, тобто бажання автора послання, поблагословити вас. Він хоче сказати, що вам треба вивчати для того, щоб дійти кращого розуміння новозаповітного об'явлення, того, що зробив Відкупитель. Та як це має вплинути на ваше життя в цьому нинішньому часі? І те, що ви зробите у відповідь, вплине на вашу вічність. Перший вірш 10 розділу. Бо закон, мавши тільки тінь. І ось знову ми бачимо, що тінь – це форма чогось ще. Реальне уявлення, але уявлення слабше. Це не істина, а просто її результат. Отже, перший вірш. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, але тут сказано, а не самий образ речей. Нам треба приділити увагу слову «речей», бо слово «речі» в грецькій мові «прагматон». Звідки ми й взяли аналогічне англійське слово? І розумієте, ось що він тут каже. Слово «прагматон» – дуже сильне слово, бо означає ось що. Я дійшов цього рішення, бо воно дає пояснення, воно логічне. Ось так само і автор послання до євреїв каже, що коли ми зрозуміємо закон та тінь майбутніх речей, яку він кидає, яких це майбутніх речей? Речей царства, служіння Месії, яке є служінням царства. Месія каже, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Знов-таки, коли ми зрозуміємо тінь, ми зможемо краще зрозуміти те, що цю тінь кидає. Отже, автор каже, бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди, щороку, і що далі приносяться. І це означає, що ці жертви, які приносилися згідно з Торою на жертівнику, були постійними. Їх приносили або щодня, або щороку, залежно від жертви. І що автор хоче тут сказати? Він хоче сказати, що вони були недостатніми, оскільки їх треба було знову і знову повторювати. Це зрозуміло. Якщо вам доводиться щось повторювати знову і знову, воно витрачається, і його не досить. Це не досягає досконалості. Ось про що він каже. Не може. І слово тут означає, ніколи не міг чогось зробити, що стосується тих, хто приходив з ними, того, хто приносив їх. Приходив до жертівника. Закон не міг зробити досконалим. І це слово з'являється в різних формах. Його дуже часто перекладають різними словами. Але слово це означає «досконалість». І ось що ми довідалися з 11-го вірша 7-го розділу послання до євреїв.
Автор послання до євреїв навчив нас, що закон ніколи не міг принести досконалість. І знаєте чому? Закон ніколи й не призначався, щоб принести досконалість. Мета закону – дати нам план, опис, дати нам парадигму для розуміння того, як буде встановлена досконалість, що необхідно зробити для настання цієї досконалості. І є зв'язок між словом «досконалість» та Божим царством. Тепер подивіться другий вірш. Інакше вони перестали б приноситись, бо ось що ми можемо сказати. Очищені раз одержали б зміну, уже б не мали жодної свідомості гріхів. Ті, хто приносив жертву. То що відбувається? Ось що каже автор послання. Старозаповітні жертви, які приносилися в Скинії, в храмі, приносилися постійно. Чому? Бо вони не могли покласти край свідомості гріхів. Якби могли, тоді не було б і причини приносити їх далі. Отже, той факт, що їх було велено приносити рік у рік, часто день у день, показує їхню недостатність. Вони не могли припинити свідомість гріхів у кому? У них, у тих, хто приносить. Жертви не виробляли в них зміни після того, як вони що? Після того, як вони були очищені. Але ось ці жертви, що він каже? Наступне слово, вони є щорічним нагадуванням про гріхи. Отже, автор знову каже про значення Йом-Кіпура. Протягом усього цього розділу Йом-Кіпур – це основа. Це свято, яке дане нам для розуміння контексту, для того, щоб ми правильно зрозуміли це місце письма. І ось що каже автор. Якби ці жертви змогли визволити від свідомості гріха, тобто від провини за гріх, люди вже не приносили б їх. Вони б не згадували і не приносили б жертви. Але через присутність свідомості гріха, почуття провини, усвідомлення того, що вони нечисті, несправедливі, люди приходили щорічно на Йом-Кіпур, щоб приносити різні жертви, які приносилися того дня первосвящеником. Четвертий вірш. Те, що автор уже казав, він хоче повторити знову. Бо тож неможливе, щоб кров биків та козлів зіймала, видаляла, відпускала гріхи. Тут дуже сміливе твердження, і автор наводить доказ із Тори. Якби кров биків та козлів мала знищувати гріх, нашу гріховну природу, видаляти наслідки гріха навічно, тоді що? Тоді б ми припинили приносити ці жертви. Однак приносили їх при старозаповітному законі. П'ятий вірш. Тому то, входячи в світ, він говорить. І автор каже про Месію. Він прийшов із проголошенням. Він прийшов з покликанням для свого життя. Ми бачили в перших кількох віршах 10-го розділу недостатність, неефективність закону Тори. Чи означає це, що він вже не має значення сьогодні? Звичайно ж, не означає. Він є навчальним інструментом. І знаєте що? Він завжди ним був. Він був даний для того, щоб впливати на нашу поведінку, для того, щоб наша поведінка теж змінилася. І в цьому посланні ми бачимо пророцтво чогось більшого, що вже сталося. Але Тора передсвітила це, і тепер ми маємо справу з реальністю того, що в Торі було тінню. Отже, подивіться разом зі мною вірш, на якому ми зупинилися. Подивіться, будь ласка, п'ятий вірш. Тому-то, входячи в світ, він говорить, жертви і приношення ти не схотів. Бог промовляє через свого Сина, Месію. То в чому суть? Що Бог жертви і приношення не схотів. Не це було ключовим бажанням Бога. А що ж ним було? Але, тобто, як контраст із цими жертвами та приношеннями, тут сказано, але тіло мені приготував. Отже, Месія посланий у цей світ
із проголошенням, що Бог не хоче жертв та приношень, слова в множині, постійних, день у день, рік у рік, а схотів тіло, яке приготував для нього в цьому світі. Отже, це пророцтво справи Месії. Тепер подивіться шостий вірш. Тут сказано. Тому повернімося до п'ятого вірша і прочитаємо його. Тому, то входячи в світ, він говорить, жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Якщо жертви та приношення за гріхи не були бажані, вони не були бажані Богові. Він каже, тоді я сказав, ось іду, в своїй книжці про мене написано. І саме ці слова в своїй книжці, можливо, у вашій Біблії написано в томі або що ще, але в грецькій мові це слово складене зі слова «голова», що означає «головне», «основне». Отже, коли ми читаємо письмо, саме про нього тут йдеться. Коли автор буквально використовує слово «книга», від цього слова ми одержали наше слово «біблія». Це грецьке слово «біблію», «біблія». І в даному місці письма сказано, що головне, основне послання Біблії про нього. Отже, в письмі написано про нього. І що він має зробити? Письмо каже, виконати Божу волю. Таким чином, Месія, якщо ми читатимемо письмо правильно, то зрозуміємо, що він був посланий у цей світ, при тому жертви і приношення в множині. Це не те, чого бажає Бог. Він бажає чогось іншого, і це для того, щоб установити царство. Ним має бути приготоване тіло Месії. І тут ми читаємо восьмий вірш. Він каже, він вище сказав, що жертви і приносу та цілопалення і жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав. Він каже, буквально, і собі не вподобав тих, які приносяться згідно з Торою. Дев'ятий вірш. Далі він каже, потім сказав, ось іду, щоб волю Твою чинити, Боже. Волю Твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. І це важливе твердження. Месія приходить, щоб з першим було покінчено. І що це? Зверніть увагу на те, що речення стоїть у теперішньому часі. Сказано «не відмінив», а відміняє. І ми знаємо, що в майбутньому законом буде покінчено. Коли з ним буде покінчено? Що ж, у письмі наведені слова Месії. Коли будуть нові небеса та нова земля. Бо колишні небеса та земля, тобто це покоління, минуло. Коли це буде? В Новому Єрусалимі. Отже, нам необхідно бути дуже обережними, щоб не тлумачити письмо хибно і не доходити неправильних висновків. Ми читаємо в цьому місці письма, що Месія, середина 9-го вірша, йде виконати Божу волю. Він каже, ось іду, щоб волю Твою чинити, Боже. І він відміняє перше, щоб поставити друге. Подивіться 10-й вірш. У цій волі ми освячені жертвоприношенням. Чого? Не приношеннями, а приношенням тіла Месії. І тут сказано один раз. Ми не можемо ігнорувати те, що каже нам письмо, що старозаповітні приношення та жертви дають нам парадигму, шлях для чудовішого розуміння справи Месії. Ось чого Бог хотів у остаточному підсумку, щоб тіло Його Сина було приготоване для Нього. Для того, щоб одноразово, одного разу і назавжди він був принесений. Тут сказано, що це Божа воля. 11-й вірш. І кожен священик щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зробити що? Зняти гріхів. Для чого він знову це повторює? Що ж,
щоб показати нам, що якщо ми покладаємося на Тору і гадаємо, що її досить для нас, щоб стати людьми царства, ми, на жаль, помиляємося. І з цього місця письма ми бачимо, що ці жертви ніколи не можуть розв'язати проблему гріха досить, цілком, навічно. Ні. А хто ж це зробить? Месія, Єшуа, бо він від вищого священства. І його приношення, принесене одного разу і назавжди, це його кров і ця жертва – все достатньо. Вірш 11. І кожен священник щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть знищити, зняти з нас гріхи так, щоб цього було досить. 12-й вірш. Він за гріхи світу приніс жертву один раз. І ось ключове слово. Є дуже важливе грецьке слово. І найкращий спосіб перекласти його як постійно. Це означає, що щось має в собі характеристику сталості. А як сказати це простіше? Навічно. Таким чином, те, що зробив Месія, він зробив раз і назавжди. І зроблене ним має в собі характеристику сталості. І це слово грецькою означає те, що триває. І ось ключовий момент. Без здатності бути зміненим. То що ми довідалися? Що ж, якщо жертва Месії має вічні наслідки, і його жертва здобула для нас цей безплатний дар, безплатний для нас, а він сплатив за це своєю жертвою, він здобув для нас вічне життя, вічне відкуплення. Якщо це так, то, як ми сказали кілька тижнів тому, за кілька тижнів перед цим, то ми можемо бути безпечні в нашому досвіді спасіння. Нам нема чого жити в страху, але знаєте, що ми маємо? Ми маємо впевненість. Не недооцінюйте силу володіння впевненістю, силу того, щоб нам знати напевно, що ми в вічній безпеці завдяки вседостатності жертви Месії, його досконалої справи, і свідчення цього – воскресіння. Свідчення того, що Бог прийняв його, що він сказав так, того, що зробив Месія. Так каже нам письмо. Ось чому це така проблема. Коли люди проповідують неправильне вчення, кажучи, що ж, ви можете втратити своє спасіння. Я казав це раніше і хочу сказати знову. Коли люди кажуть, ви знаєте, якщо ви вірите в досвід вічного спасіння з благодаті через віру, то ви даєте людям ліцензію на гріх. Ніяк. Бо справжні віруючі, мотивація, причина, чому вони прийшли до віри, причина, чому вони присвячені Месії, в тому, що вони не хочуть жити в гріху. Отже, коли хтось, почувши це, каже, виходить, я спасений назавжди і нічого ніколи не можу зробити, щоб це змінити? Так, це так. Гаразд, тоді піду і житиму гріховним життям. Ні, віруючий має не таке ставлення. Справжній віруючий знає, що гріх приносить жахливі проблеми в його життя та в життя інших. Якщо ви живете в любові, то не схочете грішити. Бо знаєте, що гріх має катастрофічні наслідки для безневинних, для інших. Адже гріх впливає не лише на вас, а й на інших. Отже, моя впевненість у спасінні підбадьорює, надихає мене робити що? Любити, слухатися Бога, поводитися так, як до вподоби йому. Ось що робить у житті віруючого доктрина про те, що спасіння не можна втратити. І знову подивіться 12-й вірш. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди. Ось що тут сказано. Назавжди. Тобто, він зробив це раз і назавжди. А після цього зверніть увагу, що сказано наприкінці 12-го вірша. Після чого він по Божій правиці засів, далі чекаючи, аж вороги його, він тут. Це Бог. Далі чекаючи, аж вороги його,
будуть покладені за підніжка його ніг. Отже, ще одна важлива істина, яка тут відкривається. Його вседостатня справа знищує Божих ворогів. Ці люди та ці істоти, перші в видимому світі, другі в духовному, проти Божих цілей та планів. З ними буде покінчено, і здійснено це буде силою та достатністю смерті Месії, в результаті чого він – правитель царства праведності. Отже, нам слід зрадіти з цього. Переходимо до 14-го вірша. І в ньому сказано, «Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він». І час речення, в якому використане слово «вдосконалив», означає «зробив досконалими в минулому», «досконалими зараз», «сьогодні» і «будуть досконалими в майбутньому». Ця одна жертва здобула цілковиту досконалість. І ми читаємо тут, у 14-му вірші. Назавжди. Ми можемо сказати, вдосконалив він тих, хто освячується. Отже, це було зроблено для того, щоб принести сталість і зробити назавжди, навічно праведними тих, хто освячується. 15-й вірш. Цвіткуєш, і Дух Святий нам, як говорить. І звучить це якось дивно, чи не так? Як говорить. Але це означає просто ось що. Після того, як він зробив свою справу, він нагадав нам через письмо про те, що було сказано раніше. І що це? Добра звістка. Добра звістка, про яку ми порозмовляємо наступного тижня, коли йтиметься про новий заповіт. І ось що нам необхідно розуміти. Тільки коли ми правильно сприймемо новий заповіт, ми зможемо зрозуміти, чого Бог очікує від нас. Ми зможемо правильно сприйняти покликання для нашого життя. А заповіт? Заповіт – це угода. І в цьому заповіті не пропустіть цього. Є очікування. Бог має очікування від Його народу. І це не повинно вас дивувати. Я маю на увазі, що прочитавши письмо, новий заповіт, ви розумієте, що на вашому житті є покликання, служіння. А служіння походить від слова «служити». Але служити Богові. Служіння пов'язане зі словом «слуга». А отже, ми маємо бути людьми, які розуміють заповітні очікування, які має Бог для Його народу. Не для спасіння, а оскільки ми Його спасенні люди, ми були відкуплені, і тепер належимо Йому. І ці взаємини мають проявляти себе в нашому житті. В тому, що ми кажемо, в рішеннях, які ми приймаємо, в тому, що ми робимо. В кожному аспекті нашої істоти. Це він відкриватиме нам, коли ми вивчатимемо цей новий заповіт. І слово «новий» тут дуже важливе слово, бо слово «новий», біблійно кажучи, пов'язане зі зміною. Отже, коли ви приймаєте новий заповіт, який був затверджений кров'ю Месії, пролитою на Пасху, на свято відкуплення, у вашому житті має бути зміна, радикальна зміна. А якщо зміни немає, що ж, тоді ви маєте проблему. І проблема не з Божою істиною, а з тим, як ви застосовуєте Божу істину до свого життя. Отже, він казатиме про новий заповіт. І дозвольте мені сказати вам, що цей новий заповіт, і ми це побачимо поза всяким сумнівом, має збіги зі старим заповітом. Я кажу про закон Мойсея. Розумієте, якщо спитати багатьох віруючих, чи є між ними збіги, вони скажуть, о, зі старим заповітом покінчено, він залишився в минулому. Що стосується цих нових взаємин з Месією, ніякого зв'язку зі старим заповітом немає. Неправда. І це ми незаперечним чином побачимо наступного тижня, коли коротенько дослідимо цей новий заповіт. І цей новий заповіт був затверджений смертю, бо всі заповіти виконуються через смерть. Чому?
бо ратифікуються кров'ю. Тобто, вводяться в дію за допомогою принесення крові на цей документ. І також з біблійного погляду на людину. Отже, ми радіємо з того, що Бог відкриває нам. І зауважте, що тут сказано. Повернімося до 14-го вірша. Ми бачимо, що Він відкриває нам ці істини. Це 15-й вірш. Через кого? Через Святого Духа. І щоразу, коли сказано про Святого Духа, нам слід думати про лад. Божий лад вимагається від людини. Це служіння Святого Духа. Святий Дух згадується тут, бо безпосередньо перед цим сказано про новий заповіт. А Святий Дух дає вам помазання, силу, забезпечення. Для того, щоб новозаповітні очікування проявилися в вашому житті. І дозвольте мені поставити вам запитання. А вас цікавлять Божі очікування? Ви молитеся, щоб вони відкрилися вам? Ви шукаєте їх? Ви бажаєте їх? Бо якщо ні, якщо все, що вас цікавить, це ваші очікування, якщо тільки їх ви озвучуєте Богові, то знаєте, що відбувається. Замість бути в духовній війні проти ворога, ви знаєте, що ви робите. Ви берете участь у цій війні на боці ворога. Бо звідки походять усі ці егоїстичні бажання, які ви маєте? З вашого розуму. А хто їх туди помістив? Ворог. А Божа істина, Божі цілі ніколи не походять від людей. Вони походять від Бога, а тому даються нам через об'явлення. А чим ми їх сприймаємо? Серцем. Але ось ключовий момент. Люди кажуть, Бог хоче дати мені бажання мого серця. Це так. Якщо ви розумієте стан свого серця, Бог хоче давати вам бажання ствердженого серця. Це слово «лев», серце, «нахон». Слово «нахон» – стверджений. Але знаєте, що воно означає в сучасному євриті? Правильний. Це тільки коли ваше серце було виправлене Святим Духом. Тоді ваші бажання будуть Божими бажаннями, оскільки це Він помістив їх туди. І саме про це ви молитиметеся. Цього ви палко бажатимете. І це віддзеркалюватиме ваше життя, кожен його аспект. І додержуючись цього, ви заглиблюватиметеся у вашій близькості, у ваших взаєминах з Богом. А результатом цих взаємин буде радість, яка перевершує будь-яке розуміння. Що ж, час вичерпаний. До зустрічі наступного тижня. І ми продовжимо вивчення 10-го розділу послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа. Ісуса у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю.